8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Костянок. Доброго ранку. Один український військовий загинув минулої доби на Донбасі. 9 зазнали поранень. Неподалік Гранітного ворог відкрив вогонь по вантажівці одного з підрозділів. У кузов влучила протитанкова керована ракета. Боєць загинув на місці. За добу противник здійснив 42 обстріли. Незаконні збройні формування застосовували артилерію, міномети, великокаліберні кулемети, гранатомети і стрілецьку зброю. На заході України тренуються сухопутні війська. На Львівщині українські десантники разом із колегами з НАТО штурмом звільнили захоплене противником містечко. На місці спецоперації побувала Христина Гашенко. Яворівський полігон. Десантники 95-ї бригади разом із натівськими колегами штурмом звільняють захоплену ворогом будівлю. На допомогу військовим у небі з'являється підкріплення. Противника знешкодили, містечко звільнили. Ми поділили дане містечко на 4 зони. Ми переміщувалися змійкою від одного об'єкта до іншого. Також батальйонно-тактична група була поділена на 2 групи. Одна група прикриття, друга – це була група, яка штурмувала даний об'єкт. Ми виконали завдання з успіхом. Легенду про захоплення населеного пункту вигадали не просто так. Десантники перевіряли свої вміння, здобуті на спільному тренуванні із натівськими колегами. Іноземці українським військовим дали найвищу оцінку. Це був гарний приклад взаємодії. Українські десантники усе зробили як слід. Ми чули кулеметні черги. Усі події і поява гелікоптерів, зокрема, була вчасною. Усе добре синхронізовано і сплановано. Роль противника у звільненні містечка виконували бійці спецбатальйону «Обфор». Усі вони – ветерани війни на Донбасі. Переконують, проведення вогню у спецоперації нікого не попереджали. Даний епізод було надзвичайно приближено до реальних бойових дій. Це все було не наіграно. Ніхто не знав, звідки, хто киде. Всі готувалися, були готові до будь-якого розвитку подій. На Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами тренуються 1,5 місяці. За цей час відпрацювали не одне завдання. Ми спочатку працюємо по своїй програмі, як ми вміємо, як ми, скажімо так, як нас навчали. Потім йде, допустимо, тактична перерва, вносять свої корективи, і після цього ми працюємо вже за їхніми стандартами. Тобто, пробуємо, як, де краще зробити. Складнощів на полі тренувань немає, зізнаються військові із Канади. Я вражений рівнем українських офіцерів. Я дуже люблю працювати із ними. Це хороша і професійна робота. Мова – головна проблема. Але українські військові – гарні друзі, тому ми завжди діємо злагоджено на навчаннях. Тренуватися на Яворівському полігоні українські десантники разом із натівськими колегами будуть до кінця тижня. Потім повернуться до місця постійної дислокації. Христина Гашенко, Ксенія Барвіненко, Юрій Голубінка. Новини телеканалу «Інтер», Львівська область. Міжнародний канал торгівлі людьми перекрили поліцейські в Одесі. Бізнес організувала 30-річна одеситка. Через інтернет вона шукала молодих жінок у матеріальній скруті та пропонувала їм працю за кордоном. Витрати на переліт і оформлення документів зловмисниця брала на себе за умови, що жінки, заробивши, повернуть їй борг. Жертви ж мали обслуговувати клієнтів у борделях. Шахрайку упіймали в одеському аеропорту. Вона саме переправляла 2 українок до Об'єднаних Арабських Еміратів. Зловмисницю в порядку статті 208 затримано та поміщено до ізолятору тимчасового тримання. Зараз триває слідство, встановлюється коло осіб причетних до скоєння вказаного кримінального правопорушення. Ціна на газ може бути знижена на чверть. Така мета опозиційної платформи «За життя». Про це заявив співголова партії Юрій Бойко під час поїздки до Москви. За його словами, поліцила домовилися з російською владою про вигідний контракт щодо газопостачання. Його планують укласти наступного місяця. Я с удовлетворением хочу отметить, что мы сегодня практически поставили в точку в том, что в течение августа будет заключен новый контракт на поставки газа в страну, дешевле, чем сегодняшний. Ниже цена будет на 25%, а это значит, ниже будет коммунальный тариф, это значит снижение цен на товары все, где присутствует газ, а он присутствует везде во всех товарах первой необходимости. Это существенный отход от бедности, в которую погрузилась страна с этими коммунальными тарифами и ценами за последние 5 лет. И сегодня мы достигли окончательной договоренности, что этот контракт будет подписан в течение августа месяца.
Черкаси можуть стати столицею академічного веслування України. Місцева команда ветеранів-веслувальників вже вдруге стала чемпіонкою світу і минулого тижня встановила новий рекорд. Подробиці далі. Готові? Да. Разом спускають, разом сідають і разом веслують. Цих кремезних хлопців навряд чи можна назвати ветеранами, але вони саме ветеранська команда з академічного веслування. У кожного з членів екіпажу байдарки за плечима не один десяток років занять спортом і сотні змагань. Вся команда, кожна людина в цьому човні виконує якусь функцію. Я, наприклад, на даний момент даю ритм. Середина – це мотор, це потужний, подивіться на хлопців, це потужний мотор. Як тільки дає їм газ, вони зразу гоп, і вода перетворюється в піну. Аби завжди тримати себе у формі, команда щодня тренується, щонайменше по 2 години на базі Черкаської дитячої спортивної школи веслування. І тиждень тому черкащани вже вдруге стали чемпіонами світу на змаганнях у Литві. Щоправда, і теперішнім, і майбутнім чемпіонам доводиться тренуватися на базі з минулого сторіччя. Старі елінги, напівзбудоване приміщення та обладнання, яке залишилось у спадок ще від Радянського Союзу. Директор школи розгортає на столі теку зі своєю найзаповітнішою мрією. Це проектна документація на реконструкцію школи веслування. Її розробили ще 2016 року, але з місця справа так і не зрушила. З 95-го року оце будівництво, як збудувалася основу, так воно все стоїть мертвим грузом. Хотілося б мати таку базу, як в Білорусі. Там така славна база і академічне веслування забирає дуже багато змагань. Будуть і змагання, і нове приміщення, запевняє член ветеранської команди Іван Сухарьков. Він не тільки спортсмен, а й рушійна сила всієї школи веслування. Каже, цього року йому та команді однодумців вже вдалося вибити на реконструкцію бази 20 мільйонів гривень. Підготовчі роботи мають розпочатись вже в найближчі тижні. 400 мільйонів гривень вже є зараз договоренність з Мінрегіоном. І вони будуть дофінансуватися. Ми в цьому році почнемо її будувати. Гроші є. Тільки експертиза і все. І ми готові зараз виходити на тендер, і одразу вже вона буде. Якщо все вдасться, закінчити реконструкцію школи веслування планують вже цього року. За проектом тут буде сучасна база, готель для спортсменів, опалення, водогін та навіть нове обладнання для тренувань. Андрій Кравець, Леонід Аборін, новини, телеканал «Інтер», Черкаси. Індонезія поверне до Австралії 210 тонн незаконно ввезеного сміття. 8 контейнерів затримали в порту міста Сурабаї. Вони заповнені пластиковими пляшками, використаними підгузками і електронікою. За словами представника митниці, за доставку відповідають 3 компанії. Вони ж повертатимуть цю партію. Нині поліція проводить розслідування. Це вже другий такий інцидент, менше ніж за місяць. Минулого разу влада відрядила назад до Канади паперові відходи. Індонезія, сусідні країни, Малайзія і Філіппіни зіткнулися зі сміттєвою проблемою після того, як ввезення непотребу заборонив Китай. Монако стало першою країною, територію якої повністю охопила мережа 5-го покоління 5G. Загалом сигнал покриває трохи більше 2,5 квадратних кілометрів князівства. 5G перевищує 4G у 20 разів, а подекуди навіть у 100. У провідних технологічних компаніях світу сподіваються, що 5G значно пришвидшить розвиток інших суміжних технологій, таких як розумне місто, безпілотні автомобілі та технології на базі інтернету речей. Безпілотний трактор представили у Великій Британії. Замість кабіни для водія його обладнали системою навігації з камерами та радарами, які дають змогу помічати перешкоди і розпізнавати рельєф. Працювати такий трактор зможе і вдень, і вночі. Ним можна керувати зі стаціонарного комп'ютера або ж запрограмувати на певне завдання. Автомат поки що тестують. Розробники співпрацюють із фермерами, щоб підлаштувати машину до їхніх потреб. У Нью-Йорку запустили повітряне таксі. Пасажирам пропонують оминати міські затори на гелікоптерах. Перший політ здійснили з Манхеттена до міжнародного аеропорту імені Кеннеді. Тривав він 8 хвилин. Сервіс не дешевий. В середньому 200-225 доларів за поїздку, залежно від відстані. Аеротаксі планують запустити ще в Далласі та в Лос-Анджелесі, а також в австралійському Мельбурні. Нашестя сарани на італійському острові Сардинія – найбільше за останні 70 років. Шкідники вже знищили понад 2 гектари пасовищ і полів. Фермери кажуть, ці комахи на острові не дивина, але таку силу селену сарани бачать уперше. Це пов'язують із аномальною спекою, яка прийшла після дощів і прохолодної походи.
Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.